Зустрічати Путіна з хлібом, сіллю та квітами Лукашенко прийшов аж під трап літака. Білоруського диктатора, що цьогоріч устиг побувати в РФ аж 7 разів, завжди приймали набагато скромніше. За офіційними повідомленнями, метою зустрічі в розширеному складі було обговорення двосторонніх відносин, головно економіки. Після понад 2,5 годин перемов повідомили, домовилися про преференційні ціни на енергоносії. Щоправда, без конкретики. Та поговорили й про оборону. Отже, за словами Путіна, Росія та Білорусь і далі проводитимуть спільні маневри, а також візьмуться за створення нової військової техніки. А ще білоруських льотчиків навчатимуть для, цитую, «імовірного застосування боєприпасів повітряного базування зі спеціальною бойовою частиною». І тут теж без пояснень, що малося на увазі. Ми підготовили самоліти. Оказали, що у нас з совєтських времен такі самоліти є. Ми тестували їх в Російській Федерації. Ми зараз разом з росіянами готуємо екіпажі. Про тему номер один – війну в Україні – присутні на прес-конференції журналісти не запитували. Традиційно білоруська кореспондентка спитала про перспективи поглинання Білорусі Росією. І не менш традиційно Путін це категорично заперечив. У Росії немає заінтересованості, кого б то не було поглощати. Це просто немає цілесообразності в цьому. Свого боку, доцільність російсько-білоруського союзу Лукашенко пояснив так. Давайте відкровенно. Ми в состоянии в одиночку без Росії защитити свою незалежність і суверенітет. Не в состоянии. І в трудну минуту він не відказав. У своїй промові Лукашенко наполягав, російсько-білоруська взаємодія – відповідь на виклики загальної обстановки в світі і в східноєвропейському регіоні, зокрема. Щодо ставлення до обох керманичів з боку західних колег, спробував пожартувати. Ми вдвоєм соагресори, саме вредні, токсичні люди на цій планеті. У нас тільки один спор – хто більше? Владимир Жорж, що я? Я вже починаю думати, що він, ну… Прийняли рішення, що в місті однаково. От і все. Напередодні зустрічі західні оглядачі припустили, Кремль використає її, щоб дотиснути Лукашенка таки вступити у війну. Прес-секретар Путіна категорично це заперечив. Однак, на думку українських політологів, такої нагоди у Кремлі не згаяли. Причому методи переконання уже могли вийти за дипломатичні межі. Я не виключаю, що Лукашенка вже відкрито погрожують. Погрожують, я думаю, тим, що і без нього можуть впоратись. Я такі висновки роблю з попереднього візиту Шойгу. Коли Шойгу відверто погрожував Лукашенка, коли він з ним ледь не в прямому ефірі йому говорив, що я тут зустрічаюся з міністром оборони, 2 рази це про це сказав, а з вами по можливості. Очевидно, що Лукашенко і надалі намагатиметься уникати прямої участі у війні, адже це загрожує йому втратою влади. Тоді як Путіну хочеться продемонструвати, що Росія не сама воює в українській кампанії, а також конче необхідно відтягнути ресурси ЗСУ з перспективного для наступу росіян Донбаського напрямку. І зрозуміло, що вони будуть кидати теж білорусів першими. А значить, що загинуть найбільш вірні частини Лукашенка. І це означає, що він просто втрачає владу. Одним із варіантів розвитку подій політологи називають пряму окупацію росіянами Білорусі. І в цьому разі Лукашенку теж загрожує усунення і знищення. Та поки ж пафосний візит Путіна до Мінська – спроба продемонструвати нормальність російсько-білоруських відносин та символічний натяк на виток історії. Адже саме в грудні 1922-го було створено СРСР. Тим часом українська розвідка поки не бачить ознак підготовки наступу з білоруської території. Якщо ж ворог таки потикнеться, зустріти його наші вояки готові. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».